Юрій Каблюк, майстер спорту, тренер з такої траві. Ну, ви представник якраз тої золотої плеяди. І що можемо сказати про хокей на траві сьогодні в Чернівцях? Це етап відродження чи підтримки тих традицій? Як... Це етап відродження, підтримки цих традицій. Ось ви бачите, це діти, це наше майбутнє. Ми їх забрали, кажуть, вони не на вулиці, вони займаються спортом, здоровий образ життя. І ми надіємося, дехто з цих хлопців, мабуть, буде у нас в команді вищої ліги, яка по сьогоднішній день у нас є. Команда в нас грає. А ось ці діти, вони займаються, участвують в чемпіонатах України, в міжнародних змаганнях. Тиждень, на тому тижні ми грали в менші вікові категорії чемпіонату України в Коростені. Ми зайняли 7 місце з 12 команд. І у нас є перспектива. Ми також приймали участь в міжнародному змаганні, де були представлені команди Білорусі, Літви, Польщі, України. Ми зайняли 6 місце. Це для нас досить добрий результат, так як наші діти старалися і то, що вийшло. Ми дуже вдячні, скажімо, нашим державній адміністрації в лиці Богдана Івановича, який нам дуже багато допомагає і з командою вищої ліги, і з дітьми. Олександр Анатолійович Мріхін, директор наш ДСШ, всебічно допомагає нам, тому що зараз дуже тяжкі часи і треба, щоб якось фінансово нам хтось допомагав. От ми маємо таку невеличку допомогу. І ми нею користуємося для того, щоб діти добивалися якихось спортивних успіхів. До речі, от як би ви розділили пріоритети в роботі з дітьми, все-таки більший акцент на тому, щоб там знайти і виховати якихось зірочок, таких як, не знаю, як ви, як Микритичан, які там десь можуть, можливо, захищати честь України, чи все-таки більше на оздоровлення, на просто... Спочатку йде здоровий образ життя, а коли вони ведуть здоровий образ життя, тренуються, серед них виростають і такі зірочки. І на сьогоднішній день у нас є в команді вже вищої ліги, це вихованці нашої школи. У нас є Юрій Рейкало і Олександр і Андрій Мороз, які є членами юнацької збірної команди України, яка досить успішно виступила. У нас перспектива є. Ми запрошуємо всіх дітей, батьків, приводити дітей до нашої школи. Наша школа називається «Бурєвісник». Це, як кажуть, є спортивні традиції, і ми їх стараємося продовжувати. Успіхи. Дякую.